Надприроді це те, що не в силі зробити людина. Це те, що може дати нам тільки Бог. І сьогодні декілька разів звучала така фраза, що насправді для християн, для віруючих людей надприроднє якраз є природнє. Тобто для них природньо жити в тому світі, в якому Бог робить свої справи, в якому Бог робить свої дива. Але в мене завжди, от коли я говорю на такі теми, в мене завжди є страх. Певний страх, я про нього сьогодні розповідав день, я хочу вам про нього теж розказати. Я читаю в Біблії про те, який Бог, і про те, чого Він хоче зробити. І я бачу, що цей Бог, Він набагато більш, як би це сказати, своєвольніший за мої уявлення. Він хоче і може зробити набагато більше, ніж я готовий йому дозволити. Мені подобається Бог, який діє в моїй зоні комфорту. От є те, що мені зручно, от є те, що мені зрозуміло. І якщо Бог це наповнить своєю силою, то це буде взагалі супер. Проблема в тому, що коли приходить Бог, я не можу проконтролювати все те, що Він робить. І я розумію, коли сюди приходять люди, люди приходять з різними потребами і з різними питаннями. Хтось прийшов просто тому, що йому холодно, він прийшов зігрітися. Хтось прийшов, в нього є запитання якесь до Бога. Хтось прийшов поспівати, хтось прийшов, щоб за нього помолились. І я розумію приблизно ці потреби людей. Я розумію, що з цією людиною треба поговорити. Коли цієї людини просто постоять, людина буде щаслива. За цю людину треба помолитися. Можливо, щось інше зробити для цієї людини. І в той же самий час я розумію, що є Бог, який хоче зробити набагато більше. І от у мене завжди є вибір. Робити те, що я знаю, робити те, чого хочуть люди, чи дати Богу можливість зробити те, чого хоче Він. І я думаю, що це страх кожної людини, яка виходить за кафедру, взагалі кожного християнина, який розповідає про свою віру. Це страх відпустити контроль і довірити все в Божі руки. Але сьогодні ми спробуємо подолати цей страх, і це якби такий заклик для нас усіх. Давайте спробуємо ми цей страх подолати. І я хочу сьогодні прочитати один вірш і розказати вам одну історію. Цей вірш з Євангелія від Іоанна, перший розділ, 12-й вірш. Тут говориться про Ісуса, про те, що Він прийшов в цей світ. І далі такий написано вірш. «Всім, що Його прийняли, їм владу дав дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його». Всім, які Його прийняли, тобто всім людям, які прийняли Ісуса, Він дав владу бути Божими дітьми, які вірять у Його імення. І ось ця історія про дітей Божих – це те, власне, єдине, про що я хотів сьогодні сказати. Ми сьогодні говорили про Божі дари, ми сьогодні говорили про те, як Бог говорить людям, як Його чути, як ми можемо ділитися Словом Божим з іншими людьми. Ми говорили про те, як сьогодні можна молитися за зцілення і багато класних, хороших речей. Але в основі всього цього лежить одна проста ідея. От уявіть собі дитина, яка знаходиться ще в чреві матері. Тут є серед нас вагітні? Одна тільки? Можливо, хтось би автоматів підняв. От дитина, яка знаходиться в чреві матері. А як ви думаєте, вона чує голос мами? Напевне, чує якісь звуки, так? А вона чує голоси інших людей навколо? Я думаю, що чує, так? А вона здатна якісь мати уявлення про навколишній світ, що її в цьому світі чекає? Можливо, батьки їй приготували там уже красиве ліжечко, купили якісь ковдри, вже купили ці погрімушки, які грають там якусь таку колискову, так? І якщо мама просто з цією дитиною, ще не народженою, сяде коло цієї погрімушки, включить цю колискову, дитина, в принципі, здатна почути якісь звуки. Але ключове питання в тому, чи здатна дитина спілкуватися зі своєю мамою і татом? Чи здатна вона отримати від них якийсь подарунок? Є єдина умова, яка потрібна, власне, для того, щоб це відбулося. Вона повинна народитися. Коли вона народиться, вона не просто чутиме звуки, вона розумітиме, що це говорить мама, вона бачитиме маму. Це говорить тато, вона бачитиме обличчя тата. Це говорить якийсь чужий дядя, його слухати не треба. Тобто вона зможе не просто чути звуки, вона зможе ці звуки розуміти і інтерпретувати. Вона зможе
потримати в руках цю погрімушку, яку її батьки приготували, не просто почути звук, вона зможе і торкнутися, вона зможе і побачити, вона зможе послухати цю колискову і під цю колискову, можливо, заснути. Вона зможе побачити це ліжко, не просто мати якесь там хімерне уявлення про нього, а полежати в ньому. Тобто вона зможе спілкуватися зі своїми батьками і вона зможе насолодитися усіма подарунками, які батьки для неї приготували. Єдине, що має для цього відбутись, вона має народитися. От як тільки вона народилася, її стосунки з батьками виходять на якісно новий рівень. І ми знаємо про те, що весь світ тримається Божим Словом. І Бог говорить до всіх людей. Ми сьогодні говорили про те, що взагалі в усіх людей є якась інтуїція. І будь-яка людина в цьому світі хоч раз в своєму житті вона зіштовхувалася з Богом, вона зіштовхувалася з духовним світом. Тобто вона розуміла якісь, скажімо так, натяки, які їй подає Всесвіт. Та? Можливо, там якийсь був такий неймовірний збіг обставин, і людина розуміла, що щось тут таке цікаве відбувається, що я не знаю. Але для того, щоб реально зрозуміти, що от відбувається, чи це збіг обставин, чи це Всесвіт подає знаки, хто в цьому Всесвіті подає знаки, людина повинна народитися згори. Людина повинна стати дитиною Божою. І тоді вона не просто розумітиме, що Бог десь тут є і якимось незрозумілим чином діє. Людина зможе чути голос Божий. Людина зможе розуміти, чого Бог від неї хоче. Людина зможе зрозуміти, що Бог приготував для неї і зможе прийняти від нього ці дарунки. Більше того, якщо вона буде зростати, в якийсь момент вона зможе ділитися цими дарунками з іншими. І ми сьогодні говорили про те, що основа нашого надприроднього служіння, основа нашої здатності йти і ділитися Богом. Скажімо менше, основа нашої здатності прийняти дарунки Бога в своє життя, прийняти зцілення, чи прийняти якесь інше благословіння, чи прийняти керівництво для себе. Власне, основа, передумова того, щоб почути Бога і зрозуміти, чого Він від нас хоче, вона одна єдина. Повинні народитися згори, стати дітьми Божими. Це базова річ. І, власне, якщо ми народжені згори, якщо ми справді є діти Божі, то тоді нам треба зрозуміти, що це таке, і ствердитись в цих речах. Я хочу задати вам сьогодні таке питання. Хто з вас народжений згори? Є такі люди? Хто точно впевнений? Це супер. Для тих, хто не впевнений, у мене є для вас одна коротка проповідь. Вам треба народитися згори. Якщо ви не народжені, вам треба народитися. І тоді Бог відкриється для вас абсолютно по-новому. Якщо ви справді діти Божі, в Біблії написано, що Бог дав нам якусь владу. Написано, дав владу бути дітьми Божими. В чому ця влада виявляється? Вона виявляється в багатьох речах. Найперше, це те, що я казав, це здатність чути Божий голос і розуміти його. Якщо ви народжені згори, значить ви маєте здатність розуміти те, чого Бог від вас хоче. Ви не зобов'язані блукати в темряві, навпомацки орієнтуючи своє життя. Бог проговорить до вас і скерує вас. Якщо ви діти Божі, якщо ви народжені згори, це та влада, яку Він вам дав. Другий цікавий момент, всі ті дари, про які ми читаємо в Біблії, це те, що Бог приготував для своїх дітей. Зцілення, звільнення від якихось залежностей, які тримають вас в полоні, сміливість, щоб проповідувати Слово Боже, здатність іти і служити іншим людям. Дари, які роблять вас здатними класти руки на хворих, для того, щоб вони були зцілені. Дари, які роблять вас здатними говорити іншим людям в ім'я Господа, і щоб їхнє життя таким чином змінювалося. Основа всього того, чи народжені ви згори, чи є ви дітьми Божими. Власне, наша здатність отримати дар Бога в своє життя, наша здатність переживати Бога, наша здатність служити напряму залежить від того, наскільки ми добре розуміємо, що ми діти Божі і що це означає. В Євангелії є одна цікава історія. Це був вірш, тепер історія. В Євангелії є одна цікава історія. Коли Ісус жив на цій землі, Він ходив зі своїми учнями, проповідував, служив людям. І до нього підійшла одна жінка з іншого народу, сирофракіянка.
Вона прийшла попросити за свою дочку і сказала: «Зціли мою дочку, тому що вона жорстоко біснується». Є речі, які руйнують наше життя. Хвороба – це одна з них. Коли ми хворі, ми не здатні в повній мірі робити те, що ми могли б робити. Якщо у вас хвора спина, ви не можете виконати всю ту роботу, яку ви могли б виконати. Це очевидно. Якщо у вас поламана рука, ви не можете підняти так багато, як ви могли б підняти здоровою рукою. Якщо у вас поламана нога, ви не можете піти туди, куди ви повинні піти. Якщо у вас хворий розум, ви не можете приймати правильні рішення. Якщо ви емоційно хвора людина, ви не здатні правильно сприймати це життя. Тобто хвороба робить нас недієздатними в чомусь, слабкими, неспроможними бути повною мірою, повною мірою людьми, скажімо так. Тобто це щось у нас забирає. І це не добре. І от ця жінка прийшла до Ісуса і каже: «Ну, зціли мою дочку, тому що вона біснується». Є деякі речі, які це не просто хвороби, це духовний вплив темних духів. Так само, от як є Бог, є певні духи темряви, які іноді впливають на життя людей. І вони роблять людей слабкими, залежними від себе, когось підсаджують на наркотики, комусь просто постійно нав'язують депресивні думки, когось тримають в полоні якихось минулих речей, і людина не може себе пробачити за щось, що відбулося 20 років тому, і вже всі, які були причетні до цієї ситуації, давно її пробачили. І от через такі речі диявол тримає людей в полоні. От у цієї дівчини, чи дівчинки, я не знаю, скільки їй там було років, можливо, це була доросла жінка, просто її мати прийшла за неї просити, от в неї була ця хвороба, і ця хвороба була щось спричинена якимось демонічним впливом. І от ця жінка прийшла і каже: «Зціли, будь ласка, мою дочку, тому що вона жорстоко біснується». І Ісус відповів їй слова, які на перший погляд реально страшні. Він їй сказав: «Ну це неправильно взяти хліб у дітей і дати собакам». Так. Це такий от Ісус. Бог є любов, да? Світло. Недобре взяти хліб у дітей і віддати його собакам. Чому він так сказав? Це довга історія, але жінка на це відповіла дуже яскраво. Вона каже: «Ну, я все розумію, але ж буває, що й собаки їдять крихти». І він каже: «Слухай, я реально от прийшов до народу Божого, до Ізраїлю, але серед них я не побачив такої сильної віри, як у тебе. Те, що ти попросила, отримав». І тут можна багато говорити про те, чому Ісус так відповів, що він прийшов саме до певної групи людей, він служив саме цій групі людей. На той момент. Далі ми читаємо, що це служіння мало розповсюдитись. Але тут є одна дуже важлива думка. Він сказав, що зцілення і свобода від демонічного впливу – це хліб, який належить дітям. Бог дає зцілення. Бог дає свободу від демонічного впливу. Бог оновлює наш розум. Бог оновлює наші тіла. Бог оновлює наші серця, наші емоції. І це, уявіть собі хліб, от уявіть, що тут лежать декілька буханців хліба. Так? І для того, щоб підійти, взяти цей хліб – це зцілення, цей хліб – це свобода, цей хліб – це здатність простити, здатність отримати прощення, цей хліб – це здатність до нового мислення, це богонатхненні ідеї, цей хліб – це свобода від якихось власних обмежень, страх спілкування з людьми, або страх відкритися, або та хто знає який страх. Так? От цей хліб тут. І для того, щоб підійти, відламати цей хліб, з'їсти його і отримати ось ці всі речі, єдина умова має бути. Ви маєте бути дитиною Божою. Якщо ви дитина Божа, цей хліб ваш по праву. Зцілення – це хліб, який належить дітям. От влада бути дітьми Божими. Це здатність чути і розуміти голос свого отця. От як дитина, яка народилася, вона бачить своїх батьків, вона може з ними спілкуватись. Якщо вона буде вчитись, вона зрозуміє ті слова, які говорить мама і тато. Вона відрізнятиме їхній голос від інших. Хтось із вас переживає через те, от як говорить Бог, як він скеровує наше життя, як я можу почути його керівництво. Перша і, власне, єдина умова – вам треба народитись згори. Якщо ви діти Божі, якщо це відбулося в вашому житті, Бог здатен скерувати вас. І він не заведе вас в якусь пастку. В ньому немає лукавства, в ньому немає якихось таких лихих намірів. Він не заведе вас
до погибелі. Він приведе вас лише до того, що буде кращим для вас. Якщо ви маєте потребу в фізичному зціленні, єдине, що вам потрібно, щоб отримати цей хліб, бути дитиною Божою. Цей хліб – ваш поправ. Якщо ваше життя зазнає тиску через якісь скрутні речі, через якісь скрутні обставини, ви боретесь з якоюсь звичкою, вас не виходить її кинути. Ви боретесь з якимись думками, вони все одно до вас приходять. Ви знову і знову робите одну і ту саму помилку. Ви хочете бути вільними від цього. Це хліб, який належить дітям Божим. Якщо ви постійно знаходитесь наче в тумані, ви не бачите ніякого напрямку для свого життя, ви не знаєте, яке рішення прийняти, чи вправо піти, чи вліво, ви паралізовані незрозумілістю, страхом, ви в якомусь замішанні, і ви хочете свободи від цього, ви хочете ясності. Це хліб, який належить дітям. Тому я не говорю вже про те далі. Сьогодні ми говорили з людьми, які прийшли на школу служіння, ми говорили, якщо ви хочете бути служителями Божими, от ви зможете бути служителем рівно наскільки ви розумієте, що ви Божа дитина. Тому що сама по собі кожна людина, вона має якусь там силу, має якісь кошти, має якийсь розум, але цього, очевидно, недостатньо, щоб виконати те, про що написано в Біблії. Але якщо ця людина розуміє, що вона дитина Божа, значить вона має можливість чути Бога і говорити Його слова іншим. Вона має можливість отримати від Нього якісь дарунки і служити ними іншим. Вона має можливість отримати те, що необхідно їй для того, щоб бути сильною і вільною, зцілення, звільнення, мудрість і так далі, і так далі. Тобто все впирається в оцей простий факт. Чи народжені ви згори, чи є ви дитиною Божою. Дуже багато людей сказали так, не всі були впевнені. Тут написано дуже просто. Тим, хто його прийняли, він їм дав владу бути дітьми Божими. Єдина умова, яка потрібна для того, щоб бути дитиною Божою, для того, щоб народитися згори, це прийняти Ісуса Христа. Що означає прийняти Ісуса Христа? Це спрямувати до Нього свою волю, свої думки, своє серце. Зазвичай ми робимо цей крок в молитві. Ми звертаємось до Бога, говоримо, Господи, я хочу, щоб Ти, я довіряю Тобі своє життя. Я визнаю, що Ти Бог, творець цього всього світу. І я визнаю, що Ти мій Бог. Я визнаю, що Ти мій Спаситель. Ти даєш мені нове життя. От я вірю цьому факту, я покладаюся на це всім своїм серцем, всім своїм розумом. Допоможи моєму невісту, допоможи мені вірити в це і стояти в цьому. І з цього кожен нас починає, і з цього кожен з нас починає шлях дитини Божої. От як дитина, яка народжується, там відбуваються якісь сватки, ця дитина кудись рветься, отак от і ми намагаємося. Все кричить, що це дурість, це незрозуміло що, це все не потрібно. Ми намагаємося від цього зійти і скажемо, Господи, врятуй мене, пануй в моєму житті. Будь моїм керівником, будь моїм царем, будь моїм володарем. А? І коли ми, наскільки ми можемо, від усього серця про це говоримо, звертаємось до Бога, чи словами, чи в німій молитві, щось відбувається. Ми не знаємо, як це відбувається. Як можна пояснити дитині ненародженій, що означає народитися? Вона не зрозуміє. А? Але коли вона народиться, вона зрозуміє. Так от і ми сьогодні, важко пояснити, але ми точно знаємо, що раніше моє життя було таким, а зараз воно трохи інше. Як це відбулося, я не знаю цього механізму. Але раніше я жив без Бога, а тепер Бог є в моєму житті. Раніше у мене були про нього химерні уявлення, а зараз я знаю, що він називає мене своїм сином, а мені можна називати його татом. Раніше я був сам по собі, а зараз в цьому світі є багато людей різних мов, культур і націй, яких я можу назвати своїми братами і сестрами. Як так сталося, я не знаю. Але одного разу я вирішив довіритись цим словам, цьому заклику, і це відбулося. І сьогодні я хотів звернутися до всіх нас, власне, з двома закликами. Якщо ви не впевнені в тому, що ви є дитина Божа, ця зміна може відбутися в вашому житті прямо зараз. Якщо ви від усього серця, з усією своєю силою, уявою попросити в нього, скажете, Господи, я хочу, щоб ти був в моєму житті. Я хочу, щоб ти керував ним. Я хочу, щоб ти вів.
Я хочу, щоб ти змінив моє життя на краще. Мені страшно, тому що я не знаю до кінця, хто ти, який ти. Можливо, щось в мене в житті дивне відбудеться. Але я хочу ризикнути. От якщо це бажання в вашому серці є, висловіть його Богу так, як умієте. Ми помолимось. Там, через деякий час і ви зможете разом зі мною помолитися або звернутися до Бога своїми словами. Це перше. А друге, якщо ваше життя потребує якогось з тих хлібів, про які ми говорили, чи то зцілення, чи то мудрість для того, щоб прийняти якесь рішення, чи звільнення від якихось речей, які тримають вас в полоні, чи прощення, чи здатність простити когось. Тобто, що б це не було, якщо вам потрібен цей хліб, якщо ви дитина Божа, ви маєте право на цей хліб життя. Ісус є сам цей хліб життя для вас.